Власне, цей маніфест, який очевидно не є воєнно-стратегічним документом, він є скоріше таким документом філософським, історичним, візіонерським, стверджує, що українська перемога є досяжною, але для того треба дуже чітко визначити, що це є. Нас багато місяців і навіть років годували цією історією про кордони 91-го року, начебто вихід на кордони – це і є перемога, але ми прекрасно розуміємо, що вихід на кордони не означає, що війна завершилася. Навіть якщо є перемир'я, це не означає, що війна не повернеться на нашу землю. Тобто треба визначити перемогу в якихось реалістичних термінах. І нам, звичайно, дуже сильно допомагає класика стратегії, яка визначає, що перемога – це мир краще за попередній. Дуже простим одним реченням перемогу визначити неможливо. Ми визначили перемогу як ту, що має три виміри: військовий, політичний і людський.